Це відкриття змагань з більярду. На них присутній Ярослав Тарновецький, дворазовий чемпіон світу, кубок якого розігрують. Цей турнір – це індивідуальний кубок, і це перехідний кубок кожного року, і це кубок якби розробляли спеціально для цього турніру. Ростислав Ляшчук – найстарший учасник змагань. Йому 79. Чоловік працював доцентом кафедри гімнастики і спортивних ігор Тернопільського педуніверситету. Розповідає, активно займатися більярдом почав, коли вийшов на пенсію. Таким чином в мене почалося те життя більярду. Ну, а я кажу, що на більярді грати не тільки треба, що всі мають перемагати, а краще грати на більярді для того, щоб отримати задоволення, раз, підтримати свою фізичну сторону, бо це гарний позитивний вплив на серцево-судинну систему, на опорно-руховий апарат. Дмитро Клак перший рік працює викладачем у Кременецькому педагогічному коледжі. Минулого року на змаганнях з більярду змагався із студентами. Тепер з викладачами. Буде важко, то й однозначно. Наприклад, був на студентських змаганнях. Мені здається, там було трошки тяжче. Трошки тяжче, бо там були діючі світові чемпіони, і Клістов був. Ну, було багато. Більярд називають ще шахматами на зеленому сукні, а кількість інтелектуалів в вузах саме серед викладацького складу зосереджена найбільше, тому і цікаво проводити такі змагання саме серед викладачів. Гра – це завжди в більярдні змагання відбувається, є спеціальна сітка, де можна, ну, виграючі йдуть вперед, і в кінці кінців, хто перемагає, він перше, потім друге, півфінали, друге, четверте, і ми розігруємо всі місця. Но у нас, що важливо, тут змагання особисто командні. Тут по результатам трьох кращих, крім от медалів, які виграють особисто, три кращих показники, і виграє, і є нагороди за перше, друге, третє місце університетам. Марта Журова, Оксана Галіяш. Новини.